В уяві багатьох із нас склад – це приміщення, де знайти що-небудь надзвичайно важко. А з'ясувати, що і в якій кількості на ньому зберігається, можна лише звільнивши завідуючого. Іншу картину ми побачили на автоматизованому складі Херсонського суднобудівного заводу. На ньому, крім танкерів, суховантажних суден, бурильних пристроїв, виготовляються й різні деталі, що використовуються в суднобудуванні. І все це зберігається на велетенському складі. Як же навести лад в такому господарстві? Шляхом для вирішення цієї проблеми стала автоматизація та комп'ютеризація складського господарства. Всі деталі розташовано на автоматичних стелажах в певному порядку. Загальний обсяг зберігання – тисячі найменувань, від маленьких гайок до великих агрегатів. Але головне не те, що кожна дрібниця надійно зберігається, а те, що вона внесена до пам'яті комп'ютера. Як тільки на склад надходить замовлення, оператор комп'ютера за номенклатурним номером визначає, чи є на складі потрібна деталь. Якщо є, комп'ютер видає дані про кількість прийнятих на зберігання одиниць, їх фактичну наявність на момент запиту, місце, де вони зберігаються. Якщо потрібної деталі немає, оформлюється замовлення на її виробництво. При бажанні можна отримати інформацію про те, на спорудження якого судна або в який цех потрібні саме ці вироби і вчасно визначити їх необхідну кількість. Подібна гнучкість роботи складу забезпечує швидкий розподіл виготовлених деталей. А це, в свою чергу, призводить до уникнення простоїв під час роботи, пов'язаних з недоліками планування та змінами конструкторських рішень. Автоматизований склад став повноправною ланкою планово-диспетчерського відділу суднобудівного заводу. Він впливає на вирішення багатьох оперативних питань, комплектації виробництва та ефективної організації праці. На жаль, подібних складів в Україні небагато. Сучасна ситуація змушує підприємства економити гроші. Але досвід Херсонського суднобудівного заводу переконує, що подібна організація складського господарства – це не зайва витрата коштів, а навпаки – засіб їх збереження.